Дитяча Біблія. Повернення блудного сина. Євангеліє від Луки, глава 15, вірші з 20 по 32. Христос продовжив притчу про блудного сина. І був він ще далеко, коли батько його вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і цілував його. Син же мовив до нього: «Згрішив я, отче, проти неба та супроти тебе, і не гідний вже зватися сином твоїм». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть негайно одежу найкращу, і зодягніть його, і дайте персня на руку його, і взуття на ноги, і приведіть теля відгодоване, та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали усі веселитися. А старший син його був у полі. І повертаючись, коли наблизився він додому, почув співи та гомін. І покликавши одного зі слуг, спитав: «Що це таке?» А той каже йому: «То повернувся твій брат, і батько твій звелів заколоти відгодоване теля, бо прийняв його здоровим. І розгнівався той, і не хотів йти». Тоді вийшов батько його і став просити його. А той сказав у відповідь батькові: «От стільки років служу я тобі, і ніколи не порушив наказу твого. Ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб мені погуляти із приятелями моїми. Коли ж цей син твій, що спустив маєток із блудницями, повернувся, ти для нього звелів заколоти відгодоване теля». Батько ж сказав йому: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А радіти і веселитися треба від того, що брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Цією притчею Ісус ще раз показав, з якою великою радістю і всепрощенням приймає Небесний Отець усякого грішника, що приходить до нього з каяттям і смиренним серцем.